Вчора в одному із залів Центральної бібліотеки Дніпра було шумно. Тут відбулася так звана мандрівна презентація шведських дитячих авторів, якою зацікавились не тільки діти, а й педагоги, батьки та навіть місцеві письменники. Погодьтесь, не одне покоління виросло разом з розбишакою Пеппі Довга Панчоха та нерозлучною парочкою друзів Малюком та Карлсоном. Цей рік особливий для дитячої літератури, тому що в цьому році 110 років від дня народження Астрид Лінгрен. І, звичайно, що святкування відбувається скрізь. Ну, я думаю, що таким чином може віддати шану людині, яка зробила шведську літературу знаною. Задумка перенести ці дитячі історії до України та ще й на українській мові виникла після подорожі до Швеції одного з координаторів проєкту. Звідти він привіз багато вражень, фотографій та ідей, чим і поділився з гостями презентації. Після повернення в Україну, тобто виникла ідея зробити щось пов'язане саме з дитячою літературою. Тобто вона дуже потужна, видається багато книжок, багато сучасних авторів. Українці, тобто, не знають них, тобто ми ще не знайомі так масштабно з цими авторами, з цими книжками. Після офіційної частини гостей пригощали чаєм та солодощами. З пустими руками теж ніхто не пішов. Усім роздали книги шведських авторів, виданих українською мовою.